Нещодавно на території лісопарку Бродівського лісгоспу відбувся районний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Змагання проводилися з метою активізації роботи з відродження та розвитку історичних, патріотичних і культурних традицій українського козацтва. Виховання юних патріотів на засадах національної гідності та високої самосвідомості. Організатор змагань – відділ освіти Бродівської райдержадміністрації. Участь у змаганнях взяли учні 8-10 класів Бродівської загальноосвітньої школи номер 3, спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2, Бродівської загальноосвітньої школи номер 4, Бродівської гімназії імені Івана Труша, а також Берлинської, Ясенівської, Пониквянської, Пенняківської, Маркопільської, Ясенівської, Наквашанської, Суховільської та Лишнівської. Діти змагались у таких видах – стрійова підготовка, стрільба з пневматичної зброї, козацько-туристична смуга перешкод, конкурс медицина та перетягування линви. Вітали учасники, ветеран спілки офіцерів України та учасник війни в Афганістані, методист відділу освіти Бродівської райдержадміністрації, завідувач сектору молоді та спорту, директор Бродівської ДЮСШ, старший офіцер відділення комплектування Бродівського ОРВК, вчителі фізичної культури та захисту вітчизни, а також суддівська колегія. Побажати нашим освітянам, які організовують такі мероприємства по підготовці дітей до армії. Це саме головне зараз, щоб діти пам'ятали, що в нас іде війна, неспокійно в державі, і їхня підготовка дуже буде залежати на будуще становлення нашої країни. Тішить те, що школярі мають хорошу фізичну підготовку і спорт займає у їхньому житті не останнє місце. Окрім жаги до перемоги, школярі проявили і кулінарні здібності. Адже, щоб боротись, потрібно мати силу. Проте, на мою думку, також кожен має знайти час поїсти. Наша школа всім зварила смачну уху, дуже смачно, всі оцінили. Також зараз картоплю пожаримо, тому що я думаю, що хороший воїн – це ситий воїн. За підсумками змагань, неочікувано перемогу здобула команда Пенняківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Друге місце посіла команда Бродівської загальноосвітньої школи номер 3, а третє місце – за командою Берлинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Переможці та призери змагань були нагороджені медалями та кубками за сприяння сектору молоді та спорту та грамотами відділу освіти. Я надію, що вони всі будуть хорошими і дійсно захисниками нашої вітчизни. Слава Україні!